Економія на розвагах. У Києві відкрили дитячий парк відпочинку з безкоштовними атракціонами. Своїх діточок привела сюди і Жанна. Каже, подібні розваги для трьох дітей в іншому місці влетіли б їй у копієчку. В остальних парках дорого. 30-50 гривень качеля одна. А тут взагалі безплатна і нормальна обстановка. Безліч атракціонів, зони настільних ігор, лаунж з пуфами. У парку відпочинку в центрі торгівлі «Даринок» передбачили розваги для дітей будь-якого віку, кажуть організатори. На вихідні кількість заходів ще зростає. Тут проводять більше 40 майстер-класів, караоке-турніри та різноманітні ярмарки. Батьки задоволені, можна зайняти дитину на весь день. Мені подобалось кататися на слоненках. Ми вже звикли, як говориться, везде за все платити. А тут абсолютно безплатно, тим більше для дітей, тим більше. Діти, це ж таке, ай, хочу туди, хочу туди, хочу туди, хочу туди. Ти не успіваєш за цим всім. Парк відпочинку працюватиме до кінця літа. Гостей тут чекають щодня з 10-ї години ранку.